Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Тисячу 600 осіб змінило місце голосування на виборах президента в другому турі в Тернополі в останній день подачі заяв. Я прийшла змінити місце голосування з Тернополя, бо їду в Київ на форум. Мені важливо відвідати той захід, але не хочу втратити голос. Дві статті Кримінального кодексу України інкримінують жителю Прошової, якого звинувачують в нападі на правоохоронця, що спричинило аварію. Біблійний сад заклали у Тернополі. Студенти і викладачі педуніверситету висадили дерева, які описані в Біблії. На території біблійного ботанічного саду ми плануємо висадити понад 24 деревних рослини, які згадуються на сторінках Святого Письма. Львів'яни стали переможцями першого дня відкритого чемпіонату області з фехтування на шпагах у віковій категорії 2006-2007 років народження. Повірив свої сили і виграв цей бій. Складно була витримка, але по техніці я в нього виграв. У Тернополі 1600 осіб тимчасово змінили місце голосування, щоб взяти участь у другому турі виборів президента України. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Зробити це виборці могли впродовж тижня з 8 квітня до сьогодні. Сьогодні останній день, коли виборець може тимчасово змінити місце голосування. У Тернополі зробити це можна у приміщенні міської ради. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у міськраді Тернополя. Така черга тут о 10-й годині. Ірина Дригуш прийшла, щоб внести себе у реєстр виборців. Вона не змогла проголосувати в першому турі, бо на дільниці її не було у списках. Напередодні першого туру виборів я перевірила в електронному варіанті, чи є я в списках і яка моя дільниця, тому що ми тільки минулого року прописалися. Перевірила, все є нормально, побачила, яка дільниця. І в день виборів я прийшла до виборчої комісії проголосувати, і мене не було в списках. Я хотіла написати заяву, якесь звернення, щоб вони щось зробили, але вони сказали, йдіть тільки в міську раду. Вони помилилися з номером квартири. Така черга о 16-й годині. Починається вона у холі міськради. Тарас Гарасим – член виборчої комісії на дільниці у Кутківцях. Зареєстрований в іншій частині Тернополя. Я і під час першого туру, і під час другого був членом дільничної комісії. Але зараз виникла ситуація, що потрібно внести себе в списки на зміну місця голосування, тому що я не буду голосувати на своїй дільниці, а там, де буду членом ДВК. Зараз подаємо заяву. Тернополянка Христина Тригуб прийшла, щоб внести себе до списку виборців на одній із київських дільниць. Я прийшла змінити місце голосування з Тернополя, бо їду в Київ на форум. Мені важливо відвідати той захід, але не хочу втратити голос. Я маю квиток на потяг і квиток на форум, на який їду, і, власне, там паспорт і заяву. Ігор Задорожний у день виборів їде зі своїм внуком до Полтави на змагання з картингу. Там хоче проголосувати. В зв'язку з проведенням змагань з картингу, в якій приймає участь мій внук, а я є головою Федерації міста Тернополя картингу. Змагання будуть проходити в місті Полтава. І з Костим хочемо провести зміну реєстрації голосування. Тетяна Коваль видає посвідчення про тимчасову зміну голосування. Каже, сьогодні видала більше сотні посвідчень. Розповідає, які документи потрібні, щоб тимчасово змінити місце голосування. Оригінал паспорта свого і довідка, яка буде підтверджувати, чому вона буде в день виборів в місті Тернополі чи не, де в нас хоче голосувати. Яна Шкуратова – радниця з питань внутрішньопереміщених осіб на Тернопільщині. Вона змінила місце голосування з Луганщини на Тернопіль. Каже, на голосування у другому турі в області зареєструвались 278 внутрішньопереміщених осіб із 1600. Для процедури проходження тимчасової зміни місця голосування внутрішньопереміщеній особі потрібно взяти з собою лише тільки паспорт і прийти в відділ ведення Державного реєстру виборців, звернутись і написати заяву. Соломія Струс, Юрій Багрій, Андрій Прокопів. Новини.
У першому турі виборів президента тимчасово змінили місце голосування. У Тернополі 1700 осіб, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Кандидати на пост президента – Петро Порошенко і Володимир Зеленський. Загалом в Україні 290 тисяч осіб змінили місце для голосування, повідомив керівник служби розрядника Державного реєстру виборців Олександр Стельмах. Порушення правил безпеки дорожнього руху і посягання на життя працівника правоохоронного органу інкримінують поліцейські жителю села Прошова, який у момент ДТП 12 квітня на дорозі Мишковичі-Прошова перебував в автомобілі поліцейських. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що працівники поліції склали на 28-річного водія ВАЗ-2108 два адміністративних протоколи за керування транспортним засобом без посвідчення водія у стані алкогольного сп'яніння, а також два кримінальних провадження. З'ясовано те, що підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. Це був автомобіль «Мазда». Порушено два кримінальних провадження за цим фактом, а саме за статтею 348, це посягання на життя працівника поліції, а також за частиною першої статті 286, це дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Крім того, на підозрюваного складено два адміністративні протоколи. За статтею 126 Адміністративного кодексу України, це керування без посвідчення водія, а також за статтею 130, це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Капітан поліції Віталій Горожанський, який перебував за кермом службового автомобіля «Рено Дастер», розповів, водія ВАЗ-2108 зупинили, оскільки він порушив правила дорожнього руху. Водій з даним правопорушенням був незгідний, тому йому було запропоновано переглянути відео з реєстратора, який знаходиться в службовому автомобілі. Водій погодився, але в цей час вийшли три пасажири його автомобіля, які почали перешкоджати та намагалися спровокувати конфлікт. Пасажири цієї «восьмерки» почали ловити за дверки, ручно, намагалися відкрити дверки та викинути водія з автомобіля. Але нами було заблоковано двері. Так, з метою уникнення конфлікту, від'їхати на безпечну відстань, щоб переглянути відео. Але коли наближався зустрічний автомобіль, буквально за 20-30 метрів, він різко двома руками зловив за кермо автомобіля та вивернув його на зустрічну смугу. В результаті чого відбулося зіткнення з автомобілем «Мазда». За словами Сергія Крети, ситуацію щодо дій працівників поліції перевіряє інспекція з особового складу управління кадрового забезпечення. Прокуратура вирішує питання щодо передачі даної справи в Державне бюро розслідувань. Сьогодні з підозрюваним Олегом Лолою наразі зв'язатися не вдалося. 13 квітня він прокоментував ситуацію так. На момент аварії, де ви перебували, де вас посадили? Я сидів на передньому місці пасажира. Було, все дуже скоро, навіть не спів зобразити, що куди і що досталося. У дорожньо-транспортній пригоді травмувалася пасажирка «Мазди» Уляна Пелашок. Вона перебуває у відділенні хірургічної стоматології. Завідувач цього відділу Олег Дзіх прокоментувати на камеру стан дівчини відмовився. Проте телефоном розповів, що їй надана вся належна медична допомога і в найближчі дні пацієнтку готують до виписки. Питався, як я себе почуваю, і сказав, що... що він розуміє, що це буде справа кримінальна, і сказав, що довго тримати в лікарні не буде. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 квітня близько 23 години на трасі Мишковичі-Прошова. Зіткнувся службовий автомобіль поліції та легковий автомобіль «Мазда». Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Біблійний сад заклали сьогодні на території Тернопільського педагогічного університету. Студенти і викладачі висадили 7 видів ялівцю, 10 кущів самшиту та дуб з села Моринці Черкаської області, де народився Тарас Шевченко. Подробиці у сюжеті. Студент історичного факультету Тернопільського педагогічного університету Назар Мельничук саджає ялівець. Долучився до саджання біблійного саду вперше. Садили ялівець козацький. Біля кожного саджанця закріплена табличка, на якій вказано богословське значення дерева та розділ у Біблії, у якому про нього згадується. Біблійний сад повинен нам пригадувати якраз початки заснування створення світу, коли Господь поселив перших людей саме у саду.
Ідея закладення біблійного саду належить професорові кафедри ботаніки і зоології університету Миколі Барні. Ми посадили сьогодні 8 видів дерев. Зокрема, це ялівець козацький, в Біблії він згадується як яловець, яловець звичайний, в Біблії також згадується яловець. Тамарикс звичайний, в Біблії згадується як манна небесна. Окрім того, посадили дуб, бук. Біблійний ботанічний сад повинен бути центром поширення теологічних знань, культури, спілкування з рослинами. У Біблії збереглися згадки про 31 деревну рослину. Тому біблійний сад Тернопільського педуніверситету планують доповнити новими деревами, розповіла професор кафедри ботаніки та зоології Світлана Пида. На території біблійного ботанічного саду ми плануємо висадити понад 24 деревних рослини, які згадуються на сторінках Святого Письма. Площа біблійного саду близько 2 гектарів. Проект розробив архітектор-викладач Тернопільського педагогічного університету Михайло Нетриб'як. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Саджанці для біблійного саду придбали за доброчинні кошти студентів університету, викладачів і меценатів. Також у біблійному саду освітили пам'ятник Біблії. Його виготовили під керівництвом заслуженого художника України Романа Вільгушинського, студенти університету Павло Гавраш та Андрій Окаринський, повідомила професор кафедри ботаніки і зоології Світлана Пида. Зазначу, сьогодні виповнилося 79 років з часу заснування університету. У 1940 році постановою Ради народних комісарів від 15 квітня на колишній базі Кременецького ліцею відкрили вчительський інститут, в якому вперше заняття розпочалися українською мовою. У 1969 році педагогічний інститут перебазували до Тернополя. Сьогодні, 15 квітня, з нагоди дня заснування Тернополя у місті провели першу театралізовану екскурсію. Організували її і безкоштовно провели працівники Тернопільського інформаційно-туристичного центру. Вони розповідали, як виглядало місто з часу заснування, відтворювали різні історичні події. До інсценізації також долучилися представники громадської організації «Сокіл» і вихованці театральних гуртків Тернополя. Розпочали екскурсію біля 4-ї школи. А тут раніше була вулиця така, як в селі. Сільську вулицю бачили? Але то зараз така гарна вулиця. Раніше хатинки були під стихою, а особливо там внизу. Там була заплава, річки, рудки, гниле місце. І відразу біля того гнилого місця кілька хаток. А ще фігурка Яна Непомуцена. Цей святий позначав вхід до давнього цвинтаря. І от там, де тепер наша адміністрація, був один з міських холерних цвинтарів. А пізніше з нього зробили просто футбольне поле. Це 16 століття, 1540 рік. На коні їде гетьман Ян Тарновський, засновник Тернополя, роль якого грає керівник Тернопільського інформаційно-туристичного центру. У день початку Тернополя я маю мрію і обов'язково її зроблю. На пагорбах постане місто сильне, оточені мурів та ставів. Ми город разом це збудуємо, торгівлю і ремесло розвинемо, веселищами і радостями його наповнимо і налякаю домом зробимо. Одна з організаторів заходу Оксана Линчук каже, на екскурсію зареєструвалися 300 осіб. Більше інформації про події шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви бачите на своїх екранах. І на завершення про спорт. Переможцями першого дня відкритого чемпіонату Тернопільської області з фехтування на шпагах у віковій категорії 2006-2007 років народження стали львів'яни Захар Калинка і Владислава Калинка. У віковій категорії 2004-2005 років народження переможцями стали вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортшколи номер 2 Максим Волосинець і львів'янка Владислава Калинка, повідомила головний суддя чемпіонату Світлана Хрущ. Такі результати першого дня відкритого чемпіонату. Як відбувалися змагання, бачила Світлана Лазорик.
Чемпіонат області з фехтування на шпагах пам'яті тренера Валентина Лемке відкрили о 12:30 в Тернопільській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського. На змагання приїхали 150 спортсменів з Тернопільської, Львівської та Хмельницької областей, повідомив директор цього закладу Андрій Рибак. Першого дня змагаються 75 спортсменів у двох вікових категоріях – 2007-2006 років народження і 2005-2004 років народження. У нас діти розбиті по вікових категоріях, хлопчики і дівчатки. Сьогодні у нас змагаються діти старшої вікової категорії, а завтра найменші діти, які тільки починають свої перші кроки у фехтуванні. Для сьогоднішніх дітей найстарша вікова група – це кадети, які готуються як відбір до чемпіонату України. Це попередній тур. Усі учасники змагаються по колу один з одним у своїх вікових категоріях. Кожний фехтувальник має 6 боїв. Один бій триває 3 хвилини до 5 уколів. Переможці цього туру продовжать змагатися за олімпійською системою. 13-річний Денис Тарасевич фехтує 1,5 роки. Хлопець не вперше на змаганнях. Я і в Києві був, і в Ужгороді був. Я провів 5 боїв. Перший бій я провів 4-1, я програв. Другий бій я програв свого майже найкращого друга. Він теж зі мною зі Львова приїхав 4-2. Я задоволений. Всі змагання вони створені для того, щоб подивитися, наскільки ти зміг досягти, який ти успіх зробив за той час, який ти тренуєшся. Це змагання за олімпійською системою. Фехтують 3 раунди. Для молодшої вікової групи раунд триває 2 хвилини до 12 уколів. Для старших – 3 хвилини до 15 уколів. На другій доріжці – 12-річний Марко Кольба, вихованець Львівської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 та 11-річний Андрій Брізкін, представляє Львівську академію фехтування. Перемагає Марко Кольба. Хотів повірити в свої сили, і я взяв, виграв, повірив в свої сили і виграв цей бій. Складно була витримка, але по техніці я в нього виграв. Я стартував не дуже вдало, зразу програвши 4-0, але потім я вже реабілітувався і закінчив груповий етап з 3 перемогами та 2 поразками. Він фехтує на дистанції, він грається дистанцією і та... Це, скоріш за все, його козир до перемог та успішних результатів. Завершилися змагання о 18-й годині. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Валентин Лемке народився 23 червня 1936 року в Києві. У 1958 році закінчив вищу школу тренерів, а в 1968-му – Київський державний інститут фізичної культури. Звання майстер спорту Союзу Радянських Соціалістичних Республік йому присвоїли у 1968 році. З 1975-го він заслужений тренер України з фехтування. Шестиразовий чемпіон України за період роботи підготував 20 майстрів спорту. Його вважають одним із засновників фехтування на Тернопільщині, повідомила Світлана Хрущ. І на сьогодні це всі новини. Завтра інформаційний день разом із вами о 7:30 розпочинатиме Богдана Сарабуна. Я бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. Побачимось!